У транзитному містечку Нарилєєва зараз проживає майже 300 сімей. Більшість із тих, хто був вимушений переїхати жити до Дніпропетровська, практично не знають міста. Тому в них виникають труднощі із оформленням документів. Тож їм пішли на зустріч, і відтепер працівники соцслужб будуть приїздити до людей додому. Все відбувається прямо тут. Чоловік тільки, допустимо, недавно вселився, він ще не знає толком міста, тому що є люди, які прямо з вокзалу приїжджали сюди з речами, вони тут же отримали ключі. Соцпрацівники кажуть, що найчастіше переселенці звертаються із питаннями по переводу пенсій, поновлення документів, влаштування дітей до учбових закладів та оформленню матеріальної допомоги. У мене дитяче пособие, так. Да, задолжали за 2 місяці. Надіюсь, що допоможуть. Я тоді на п'ятницю. Тому що я Ценюк обіцяв. Вернусь всі виплати. Таку роботу проводять не так давно, останні 3 тижні. Соцпрацівники в гостини навідуються щосереди увечері. На перший погляд навіть здається, що їх тут більше, ніж тих, хто до них звертається за допомогою. Управління соціального захисту населення Дніпропетровська прийняло рішення, що вони будуть кожну середу, і це вже традиційно, це не тільки сьогодні, вже третя середа, працівники приїжджають і з 5-ї години ведуть прийом. А от кому довелося оформлювати документи раніше, ніж ввели таку практику, поталанило менше. Довелося це робити самотужки. Це взагалі шикарно було б, якщо б приїхали. Оформили. Ну, навіть без цього все було дуже добре. Без цього достатньо комфортно було, так. Сергій Філіпов, Дмитро Большак, новини 9 каналу.